Кремлівська пропагандистка Ольга Скабєєва почала активно панікувати в ефірі федерального каналу на тлі прориву в Білгородську область. Фанатка путінського режиму вважає ймовірним усе, зокрема й передачу Україні ядерної зброї. Хоч раніше в Росії не уявляли, що підтримка України буде настільки потужною. А істребітелі можуть бути? А танки? А хаймерси? А дальнобойная артиллерия, а Storm Shadow. Все казалось невозможным, а также атака на Белгородську область теж казалось невозможною ще позавчора. Тож пропагандисти продовжують в істериці рвати на собі волосся і молять лише про одне. Американці, не давайте українцям ядерне оружие, пожалуйста.